Понад 700 мільйонів доларів на розмінування деокупованих територій надали Україні міжнародні партнери. Серед ключових донорів – США, Швейцарія, Норвегія, країни ЄС, Японія, Нідерланди та Німеччина. Водночас Світовий банк оцінив витрати на розмінування протягом найближчих 10 років у 37,5 мільярдів доларів. І це мінімум. Чи варто розраховувати Україні у цьому питанні на допомогу США? У виконувача обов'язків заступника держсекретаря США з питань програм та операцій Карена Чандлера розпитав Дмитро Анопченко. Щонайменше третина території України забруднена зараз мінами і боєприпасами, що не розірвалися. Це офіційні дані, які розповсюдили зараз тут, у Конгресі, де в Палаті представників з'явився навіть проект резолюції щодо підтримки українського розмінування. А у Києві нещодавно наводили власні, більш уточнені дані про 174 тисячі квадратних кілометрів української території, що є забрудненими через наявність в ґрунті російських мін і боєприпасів, які не розірвалися. Знешкоджувати їх почали вже зараз, не можна тут чекати, поки закінчиться війна. І величезна підтримка, фінансова, організаційна, надходить зі Сполучених Штатів. Все це координує Державний департамент США. Ну і як затримка із пакетом допомоги у Конгресі може вплинути на цей процес? Чи вистачить коштів? Погодьтеся, питання важливе. І про це я поговорив з людиною, яка безпосередньо у Держдепі відповідає за американські проекти розмінування по всьому світу і за допомогу Україні. І всі відповіді, всі деталі просто зараз в нашому ексклюзивному інтерв'ю. Міжнародні експерти, думку яких наводить «Вашингтон-Пост», називають зараз Україну найзамінованішою державою світу, де розірваних боєприпасів в рази більше, ніж у Сирії чи Афганістані. І масштаби проблеми неможливо зрозуміти до кінця, оскільки війна ще триває. І це не тільки величезні зусилля, але і величезні кошти. Світовий банк оцінив витрати на розмінування України протягом 10 найближчих років у 37,5 мільярдів доларів. І це мінімум. Зрозуміло, що без допомоги США тут не обійтись, але чи здатні будуть Штати і далі фінансувати проекти із розмінування, якщо Конгрес блокує допомогу? Українці стурбовані цією затримкою із виділенням фінансового пакету Конгресом. Я не буду обговорювати політичний бік питання, але чи є впевненість, що за цих умов вистачить грошей, щоб все ж таки фінансувати ті команди, які вже працюють на місцях? Що відбувається з бюджетом? Президентський запит на допомогу, який переданий в Конгрес, абсолютно точно допоміг би Україні продовжувати захищати себе. І ми за будь-якої нагоди наголошуємо на важливості ухвалення цього пакета. А от щодо того, яка фінансова ситуація для допомоги з розмінуванням, ми просто зараз плануємо, яким саме чином зберегти можливість продовжувати фінансувати програми в Україні. Бо тут потрібна підтримка. Але яким буде бюджет, скільки мільйонів ми зможемо надати – поки що сказати складно. Два напрямки, на яких ми зосередилися, і це пріоритети з точки зору американського уряду, це розвиток потенціалу в самій Україні, щоб ви могли проводити розмінування самотужки. І друге – навчання та оснащення додаткових команд в Україні. Ми побудували новий навчальний центр, щоб дозволити всім українським урядовим структурам проводити там тренінги зі знешкодження вибухонебезпечних боєприпасів, вчити оглядати територію та очищувати її, навчитися поводженню з нерозірваними боєприпасами. Ми це робимо, щоб створити можливості в самій Україні, щоб протягом найближчих років вона могла сама виконувати цю роботу, зменшивши таким чином фінансування, яке потрібно від міжнародних донорів. А можна детальніше? Бо я, наприклад, говорив із главою USAID Самантою Пауер і почув про стурбованість, що навіть гуманітарна допомога Україні під загрозою через нестачу коштів. Яке ваше бачення щодо того, а чи вистачить наявних фінансів, щоб зберегти безперервне фінансування ваших проєктів в Україні? Хоча б до кінця року? Так, однозначно так. До кінця цього року ми забезпечимо всі програми з розмінування. Водночас нам доведеться подумати над скороченням бюджету для певних партнерів, що безпосередньо виконують роботи чи неурядових організацій. Але ідея завжди полягала в тому, що ми робимо початкові інвестиції в Україну, розвиваємо ваші можливості, навчаємо та оснащуємо команди від українських урядових структур, які могли б проводити розмінування. А згодом це зменшує потребу у постійних великих інвестиціях.
інвестиціях зі Штатів. План завжди був саме таким. Ми плануємо повністю забезпечити потреби України щодо розмінування щонайменше до кінця 2024 року. Країни світу, що були в ситуації кращі, ніж Україна, витратили на розмінування навіть не роки, десятиліття. Український план, який озвучив уряд, впродовж найближчих 10 років повернути до експлуатації 80% замінованої території. Щоб на це не витрачати умовно півстоліття, планують задіяти високі технології, зокрема навіть системи штучного інтелекту. І тут теж можуть допомогти Штати. А щодо строків, яким є ваш прогноз? Скільки років знадобиться Україні, щоб повністю очистити всю свою територію? Бо український уряд має на це десятилітній план. Як ви його оцінюєте? Наскільки це амбітно? Міжнародні дотації Україні на очищення території від мін просто неймовірні. Один лише приклад. Наша найбільша для штатів протимінна програма реалізується в Україні. У нас ніколи не було проєкту вартістю 90 мільйонів доларів на рік у будь-якій точці світу. Таким чином, США інвестують в Україну для розмінування набагато більше, ніж будь-коли інвестували деінде. І решта країн роблять це саме. Одночасно український уряд задіює весь свій потенціал. І коли ви починаєте залучати все це, і приватні пожертвування, і нові технології, і готовність іноземних урядів допомагати фінансово, то все стає можливим. З досвіду ми знаємо, що розмінування території забирає дуже багато часу. Тому потрібно об'єднати всі зусилля і всі ресурси, щоб Україна досягла мети. І розповідати людям про ризики. Бо якщо навіть частина території протягом якогось часу залишатиме замінованою, випадкових жертв буде менше. Люди розумітимуть, наприклад, цей шматочок пластика, що виглядає з ґрунту, може бути небезпечним. Я нічого не чіпатиму, покличу фахівця, щоб все тут обслідували. Завжди непросто розставляти пріоритети. І якщо говорити про Україну на цьому етапі війни, а якими вони мають бути? На чому зосередитися найперше? Наскільки я розумію, український уряд має за першочергове завдання розмінувати населені пункти, щоб люди могли повернутися до своїх домівок. Далі розмінування критичної інфраструктури, об'єктів, які забезпечують електрику, воду. Все це має вирішальне значення. Третій крок – розмінування сільськогосподарської землі, яке потрібно не тільки для українців, але й для людей по всьому світу, оскільки 81 мільйон жителів планети за залежить від українського продовольства. Але знаєте, американський уряд не встановлює для вас пріоритетів. У нас дуже хороші стосунки з українською владою, яка і формує плани. А наші команди потім просто виїжджають на місце і виконують роботу у відповідності з українськими пріоритетами. На початку весни Україна підписала кілька контрактів щодо співробітництва із великими технологічними компаніями, що працюють з величезними обсягами даних і використовують модний зараз штучний інтелект. Ідея в тому, щоб для збору інформації використовувати дрони. А далі оцінку ситуації і конкретні завдання для команд мінерів даватиме комп'ютерна система. А можете повідомити нам більше подробиць, які технології взагалі зараз доступні? Ви не можете використовувати штучний інтелект безпосередньо для розмінування. Але він може бути задіяний для досліджень. І це насправді дуже важкий процес. Коли раніше, зазвичай, ви мали посилати людей з металодетекторами. А зараз використовують безпілотники, щоб фотографувати територію, щоб можна було оцінити рівень забруднення снарядами і мінами. Уявіть, дрон летить над ділянкою землі або над будівлею. І маючи можливість аналізувати, він надає більшу і точнішу інформацію операторам. Яка ситуація, що там потрібно зробити зараз? А далі, чи не урядові організації, чи ваші державні структури діють точково і прибирають загрози. Використовуючи цю технологію, можна було би значно прискорити процес. Я дякую за розмову і за вашу роботу для України. І я вам дуже дякую.